Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Юксел». На оригінальній упаковці від компанії «Юксел» має бути зазначений логотип компанії, обов'язково має бути присутня голограма, фото даного гібриду, назва, в нашому випадку це партенокарпічний огірок «Легіон», схожість, чистота, дата тесту, партія, насіння оброблене цірамом та кількість. З іншої сторони упаковки на іноземній мові зазначена інформація від постачальника та адреса. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.